Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Молодіжний клуб, і ми, як завжди, поговоримо з вами про найцікавіші культурні події, які пройшли в Миколаєві за останні два тижні. І розпочнемо ми із юбілею, який пройшов у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Отже, поїхали! В день 20-річчя Миколаївської могилянки її батько-засновник Леонід Клименко поринув у ностальгічні спогади. Було бажання, була потреба, але університету не було. Процес створення університету закінчився 3 липня 96 року. Прийняття постанови Кабінету міністрів номер 712 про створення університету. І тоді фактично де-юре вже створилася ця філія. Університет існує таким чином наш 20 років. Починався він з нуля. На 3 липня, коли була прийнята постанова, у нас було 3 письмових столи, один факс, м'який куточок, який сьогодні стоїть в картинній галереї, ви на нього можете подивитися, і велике бажання створити новий навчальний заклад. За цей час напруженою працею нашого колективу ми створили сучасний університет, який за рейтингом сьогодні посідає перше місце серед навчальних закладів Миколаєва, 42 місце за консолідованим рейтингом університетів серед 315 вищих навчальних закладів 3-4 рівня України і крокує впевнено вперед. Поділився своїми спогадами і запрошений гість В'ячеслав Брюховецький, почесний президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Адже без його допомоги сьогодні ніхто не святкував би ювілей, тому що і університету не було б. Прийшли до мене в Києві Леонід Павлович Клименко, Олександр Павлович Міщанінов. І коли я побачив їхнє бажання, вони теж казали, у нас нічого немає, ну як так немає. Є вони, і тому це стало можливим. В своєму житті, крім Києво-Могилянської академії, я створював 4 філії. 2 філії у Харкові і в Сімферополі, там були будинки, там були люди, там багато чого було. І мені довелося їх закрити, тому що там не було найголовнішого. Не було тих дерзновенних людей, які хотіли це зробити. Тобто вони хотіли, але вони хотіли, щоб ми їм зробили, щоб якось не так хотіли. Ну, успішно були проєкти тут, у Миколаєві і в Острозі. В Острозі так само все починалося, як каже Леонід Павлович, з нуля. Але насправді це не є нуль, а це є найважливіше в будь-якій справі. Це є потужні індивідуальності, люди, які вміють працювати і хочуть працювати. Звісно ж, головною інтригою заходу було присудження статусу Національного Чорноморському державному університету. Ця новина за декілька днів до святкування інтенсивно поширювалась місцевими ЗМІ. Ситуацію прокоментував Леонід Клименко. Яка на сьогодні існує ситуація? Значить, ми, вірніше, Держадміністрація і Міністерство освіти виступило ініціатором присвоєння нам статусу національного. Це передбачає відповідну процедуру. Узгодження з Міністерством фінансів, Міністерством економіки, Міністерством юстиції, так, і прийняття рішення Кабінету міністрів, а потім цей пакунок документів з Кабінету міністрів передається в адміністрацію президента. Ми пройшли всі ці етапи, Тобто був урядовий комітет, після урядового комітету засідання Кабінету міністрів і за підписом прем'єр-міністра документи передані в адміністрацію президента. Заперечень щодо надання нам статусу національного немає. Принципово воно узгоджено. Но президент висловив особисте бажання
Ну, це його указ. Оголосити його сам. Значить, при його візиті до міста Миколаєва. Підкреслюючи всі досягнення Миколаївської Могилянки, президент Києво-Могилянської академії не оминув можливості відзначити і успіхи киян. Жартома, звісно. Ну, ми теж щось робимо в Києві, стараємось бути схожими на Миколаївський університет, беремо з них приклад. От у нас теж є випускники, наприклад, перший віце-прем'єр Зубко, наш випускник, перший заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд, наш випускник, і багато-багато там міністрів, купа і всього. Тобто, це так ніби я жартую, але насправді ми вже коли навіть розділилися, що Леонід Павлович і Миколаївська філія не хотіли вперто робити, я їх примусив. Тому що я знав, що не можна тримати за руку тих, хто вже виріс. Вони цього ще не розуміли. От їм здавалось, от як ми їх будемо водити там скрізь, то їм буде легше. Ні, може би було легше, але вони би, повірте мені, не досягли би тих успіхів, які досягли сьогодні, тому що ну, в Києві там є, а ми вже якось тут, у Миколаєві. Тому я вірю в те, що цей університет буде розвиватися далі, є потужний потенціал. Привітали рідну альма-матер і її відомі випускники. Для історії університету 20 років – це занадто маленький термін. Для мене особисто це нагадування тих часів, коли 20 років тому я закінчила школу і стала студентом першого набору на той час Миколаївської філії Національного університету Києво-Могилянської академії. І повірте, будь ласка, що в той 1996 рік, в ті шалені часи, було надзвичайно ризиковано, і як тоді казали мої шкільні вчителі, просто нерозумно довірити своє майбутнє, свою освіту, своє фахове зростання університету, який щойно відкрив двері і робить перші кроки на Миколаївщині. Але ми мали великі амбіції. Нас було майже 200. Ми повірили. Повірили, і університет повністю виправдав наші сподівання і нашу довіру. І якщо тоді ми вірили, то сьогодні можемо впевнено заявляти, що наш університет є флагманом вищої освіти. Мені дуже приємно стояти на цій сцені. Я не можу казати, що я люблю цей університет більше за інших, бо я міський голова і повинен любити всі інші так само. Але я відчуваю такі спеціальні почуття, відчуття до цього університету. Ви знаєте це, бо я випускник цього вузу. Впевнений, що Миколаївська Могилянка 20 років тому увійшла у ДНК нашого міста і змінює його постійно, покращуючи його обличчя як у самому місті, так і за кордоном, так і на всесвітній світовій арені. Бо насправді викладачі університету виробляють такий продукт, який, можна сказати, не те, що конкурентно здатний, а найкращий. І ті всі принципи, які є в Києво-Могилянської академії, вони зберіглися і вони несуться через роки. Я закінчував ще школу мерів при Києво-Могилянській бізнес-школі, і там пан Саврук спитав, а хто ж студент? Клієнт чи продукт? Ну, всі сказали, то, мабуть, клієнт. Ну, він каже, клієнту можна поставити п'ятірку і сказати, іди з Богом, і він буде щасливий. А Могилянка випускає продукт. Продукт, який є конкурентним, який є кращим. Тому я, завдячуючи вам, один з тих продуктів, який будемо сподіватися,
всі сподівання, які покладають на мене миколаївці, виправдає і зробить місто Миколаїв новітнім цивілізованим містом. Олександр Сінкевич, як міський голова, намагався на святковій церемонії не виходити за рамки ділового етикету. Тим не менш, тепер ми знаємо, що і він не завжди був ідеальним студентом. В нього, як і більшості з нас, також були певні проблеми із навчанням. Хочу сказати всім вам дякую, дуже велике дякую. І все ж таки відзначу людину, завдяки якій, ну скажімо так, дуже багато талановитих комп'ютерників не було відраховано з університету. А саме Олександр Миколаївич Трунов, якого в народі кликали... Насправді, він не був деканом, майже не був деканом комп'ютерного факультету, коли навчався я, але через роки в нього пішла така в нього назва як «батя комп'ютерного факультету». Тому я завдячую йому тим, що я не був, здається, на другому курсі відрахований. Привітав ювіляра і творчий колектив Миколаївського академічного українського театру драми і музичної комедії. Отже, форум майбутнього Миколаєва. Захід такого роду в Миколаєві проходить вперше. Які будуть його результати? Дивіться далі. Олександр Сінкевич одразу попередив журналістів, що він на форумі лише як запрошений гість. Я думаю, этот форум – начало чего-то большого для Николаева. Он является такой стартовой точкой для выработки стратегии. В Николаеве очень много хороших наработок, но всех их нужно соединить в одну, актуализировать и запустить в работу. То есть не просто писать документы, которые будут лежать стопками на столах, кабинетах, но написать рабочий документ тех заданий по восстановлению Николаева и по, скажем так, по запуску его в экономические пространства страны, а может быть даже и мира. Внутренними ресурсами, которые у нас сейчас есть в Николаеве, нам очень трудно раскрутиться и, ну, стать, скажем, богатым городом. Поэтому нам нужно обязательно деньги и вливание извне. Причем деньги дешевые, а лучше всего создание новых рабочих мест, которые будут генерировать деньги внутри Николаева. Лично чего вы, как мэр, ожидаете от этого форума? И как эти идеи, которые сегодня мы услышим, будут реализованы? Ну, я ожидаю, что сегодня после этого форума пройдет очень серьезная такая стратегическая сессия, и мы услышим очень много классных идей, потому что николаевцы очень часто говорят о том, что их не слышат. Сегодня мы собрали такой форум для того, чтобы услышать николаевцев, а именно активную часть, которая не просто критикует, а предлагает свои идеи, генерирует их. И на основе этих идей мы и будем строить стратегию. То есть сегодня происходит такой момент синхронизации мыслей власти и горожан, для того, чтобы не говорили горожане, что власть их не слышит или мы хотим другого. Сейчас мы хотим услышать, чего хотят николаевцы. Яка мета, ідея заходу? В чому суть форуму майбутнього? Організатори Руслан і Роман діляться подробицями. Значить, Роман, сьогодні проходить форум будущого Миколаєва. Наскільки складно взагалі було реалізувати таку ідею в нашому місті? Діло навіть не в місті, діло в
во времени. Вот, вот все, что здесь происходит, оно организовано, грубо говоря, за 2 недели и того меньше. И большое спасибо всем участникам и всем, кто согласился сюда прийти, потому что изначально мы думали, что не будет такого внимания этому мероприятию, а сейчас, как видите, люди идут и идут, и постараемся всех усадить и со всеми поработать. Ну вот, как вы правильно заметили, да, сегодня практически все такие представители высшей власти города пришли на этот форум. Все ожидают, ну, возлагают большие надежды на этот форум. А в чем, собственно, как бы сама была цель, идея? Основной целью было привлечение общественности к вопросу развития города. То есть каждый знает, как развивать город, но каждый знает это со своей стороны. Мы хотим собрать все эти идеи и выработать одно направление, одну дорожную карту, по которой город будет развиваться, чтобы все приняли в этом участие, и это было взвешенное, конкретное решение, чтобы все тянули, толкали этот город и как-то толкали эту машину в одну сторону. Головне завдання цього форуму – це синхронізувати бачення громадянського суспільства, мешканців міста, бізнесу і влади, для того, щоб був спільний вектор, спільна картинка майбутнього, яку будуть разом вони втілювати. Дуже важливо, щоб до цього процесу долучилася громада, адже якщо стратегія не стає дороговказом для кожного, це є звичайний папірець, який лежить в шухляді. Ми б дуже хотіли, щоб нова стратегія була реальним документом, реальним таким step-by-step, як кажуть, roadmap, та, картою дорожньою, яка б зорганізовувала взаємодію бізнесу і влади, і громади. І це такий перший крок до цього напрямку. Передусім, в другій частині форуму, де буде відбуватися стратсесія, будуть зорганізовані по напрямкам різні картинки майбутнього, які будуть синхронізовані, і буде пропозиція внести в резолюцію форуму про створення робочої групи як платформи, яка буде потім разом з місцевою владою, з командою міського голови втілювати ці напрацювання в життя. Тобто їх синхронізують, оцифрують, переведуть в електронний варіант, і вони з'являться, думаю, за тиждень вже в електронній формі з погодженням з учасниками цього форуму. І потім ми проведемо круглий стіл, запрошуємо пресу, представимо напрацювання, які були сьогодні напрацьовані. Чи були якісь складнощі з організацією цього форуму? Складнощі? Ну, бачите, погода змилувалась над нами, снігу немає. Це єдине було побоювання, щоб була нормальна логістика, а решта оргкоментів були якісно організовані командою. Роман, наші волонтери. Хочу підкреслити, що декілька десятків, здається, біля сотні волонтерів працюють на цьому заході, в цій частині, в наступній частині. Це головний здобуток, тому що цей форум – це продукт діяльності самої громади. Ще один поважний гість форуму – Вадим Меріков. Він поділився з миколаївцями деякими стратегічними планами розвитку Миколаївської області. Миколаївська область в 2014-2015 году розробила і прийняла, утвердила на сесії обласного совета стратегію розвитку 2020 в різних отраслях, по різним сферам. Работали специалисты, работали эксперты, работали общественники. И мы вышли на большую программу, которая была утверждена и которая сегодня работает в Николаевской области. Мы отчитываемся за выполнение данной программы, и у нас есть достаточно хорошие результаты. Есть и за что критиковать. Поэтому я полностью поддерживаю Александра Федоровича в его начинаниях, потому что у него очень светлые идеи. И те проекты и планы, которые воплощает Александр Федорович, они направлены все на развитие нашего города и нашей страны. План стратегии города – это своего рода карта для путешественника, которая крайне необходима сегодня нам, горожанам. Уверен, что наш форум станет своего рода стартапом для инвестирования в идеи, а значит и инвестирования в будущее. Николаев – прекрасный город.
у нас очень много светлых идей, много проектов, которые мы должны с вами отработать и внедрить. С своей стороны, я еще раз заявляю, что будет полная поддержка для того, чтобы мы лучшие проекты как можно скорее реализовывали. Спасибо вам всем еще раз и хорошей работы сегодня. Одну з найголовніших ролей на форумі майбутнього, за словами організаторів, відіграли волонтери, які, власне, допомогли заходу відбутись. А отже, Андрій, розкажи, як волонтер, наскільки важливі заходи такого масштабу для Миколаєва? Ну, такие мероприятия очень важны для нашего города, потому что молодежь должна развиваться, и надо развивать молодежь, поскольку мероприятие масштабное, оно многим интересное. Пригласили очень знаменитых спикеров, я с многими уже ходил на тренинги, и это очень важно. Ти як студент, як соціальний активіст, як волонтер, а чого ти, власне, очікуєш від цього заходу? Я надіюсь отримати много полезних знань нових, а також надіюсь отримати нових, можливо, партнерів в будущому, які теж будуть займатися общественной деятельностью, розвиватися і допомагати і мені, і городу, і, так сказати, нові друзі, що будуть розвиватися інші люди, не один я. Свою повну підтримку міському голові та його починанням і Миколаєву в цілому висловив гість з-за кордону Майкл Дракман. Expectations are very high following the local elections for the city of Mykolaiv. Після місцевих виборів в Миколаєві очікування є дуже високими. And your partners IRI Canada. Ваші партнери, такі як Міжнародний республіканський інститут, Уряд Канади, інші донори, ми вас підтримуємо, але ми очікуємо від вас конкретних дій, а не просто слів. I think the initiative for creating the Mykolaiv. І, на мою думку, ідея створення агенції розвитку Миколаєва є чудовим прикладом такого конкретного кроку реформ. And in the coming days we'll be speaking with Mayor Simkevich. І найближчим часом з міським головою Миколаєва ми будемо обговорювати програму запуску спеціальної програми по боротьбі з корупцією. And finally we'll be renewing our works. А також ми будемо реалізовувати програму співпраці з політичними партіями, з місцевими депутатами, з громадськими організаціями стосовно того, не лише як розвивати ідеї, а як їх реалізовувати. Одним з найцікавіших був виступ Віктора Кривенка. Народний депутат України багато говорив про технології, про необхідність розвитку космічної галузі, та не тільки. Треба ставати суб'єктами нарешті. І у нас будуються прекрасні заводи, зараз Бунге добудовує завод. І нічого не повинно виїхати в вигляді сировини. Коли Англія починала боротися з Венецією, вона перша заборонила вивіз необробленої шерсті. І потім всі пишалися, яка ткацька промисловість прекрасна англійська. Ліс, ви знаєте, ми боремося, хоча там тотальний саботаж, і все одно не можемо ми зняти оподаткування повністю з обладнання. Високі технології, тут треба тільки свобода. Тут треба, щоб міський голова, голова адміністрації, бажано прем'єр-міністр і президент сказали, що на цій території, от 100 на 100 метрів, от хтось туди зайде, руки-ноги повідриває. І щоб бізнес реально все діло повітря. Головним гостем, на якого всі чекали, був Міхаїл Саакашвілі. Він дещо затримався і виступав на форумі останнім. Але слухачів у нього від того менше не стало. Строїтельне розрішення. 26 ступеней. В больших містах на 22 із них можна відказати. Тобто 22 ступені, де можна брати потребувати взятки. Апарат, госапарат. Ми сократили апарат. Мы сократили аппарат обладминистрации Одессы два раза и наших районных администраций. Я вас уверяю, если бы мы сократили его еще три раза, ничего бы не случилось. У нас есть... Но у нас реально есть функции, которые абсолютно не нужны. Мы оформляем какие-то бесконечные документы, которые просто затрудняют людям жить. Поэтому я хотел бы сказать, я хочу предложить, что, во-первых, мы должны создать совместно наш стандарт единого окна. То есть у нас в Одессе есть единое окно, но оно быстро прихлопнется, если такое же окно не будет в Мариуполе, такое же окно не будет в Николаеве, такое же окно не будет во Львове, такое же окно не будет в Киеве. Мы сейчас в Харькове делаем, мы сейчас хотим в других городах тоже. В Киеве тоже начали строить. Мы должны сделать то, что если человек подал в один госорган, он не должен бегать в другие органы. Вот этот винодел, ему нужно было ехать в Киев, в Одессу, чтобы продать свои 10 бутылок там в день.
естественно, на месте Белгород-Нестовском. Подал одну бумагу от Горун, забыл про государство. Молчаливое согласие, не минуло с ним государство, значит, ты зарегистрирован. И находите новых людей. Вот в этом зале есть потрясающее количество очень умных, талантливых энтузиастов, которые хотели бы работать на свою страну, на свой город. Всі бажаючі городяни мали можливість взяти участь у різноманітних комісіях, де вони могли висловити свої побажання. Організатори запевняють, що жодна ідея не залишиться нерозглянутою, а вже через декілька тижнів опублікуються перші результати. Отже, економіка, урбанізація, культура. Сьогодні на форумі майбутнього Миколаєва обговорювали багато тем, виступало багато відомих спікерів. Сподіваємось, що результати не заварять себе довго чекати. Що ж, подивимось. Ну ось і все. На цьому молодіжний клуб завершується. Всього вам найкращого. До зустрічі.